Інформаційний етер на четвертому продовжує програму «Повечір'я» з Мариною Ревою. Марино, вітаю тебе. Хто до тебе завітав у цій годині? Які теми ви плануєте обговорювати з гостями? Дякую тобі, Тарасе. Переймаю тебе етерну естафету. Будемо говорити про ймовірні кадрові ротації в Кабміні, мову депутатських виступів у Раді та кримське питання. Гості, як завжди, дуже цікаві. Розпочинаємо за мить. Отож, триває живий етер на четвертому. Це програма «Повечір'я». Мене звуть Марина Рева. Найближчі півтори години з гостями нашої студії ми будемо обговорювати важливі теми. І сьогодні до мене завітали, власне, Олександр Бригінець, народний депутат 7-8 скликань. Добрий вечір. Андрій Павловський, народний депутат 6-7 скликань. Вітаю. Навзаєм. Також Максим Жорін, екс-командир полку Азов, партії «Національний корпус». Вітаю, пане Максиме. Вітаю вас. І з секунди на секунду до нас ще долучиться Володимир Кацман, заслужений журналіст України. Ми його очікуємо. А поки, шановні глядачі, нагадаю вам, що ви теж маєте можливість долучатися до нашого етеру. Телефонуйте нам за незмінним номером телефону 0800 509 222. Давайте починати. 4% українців вважають, що діючий уряд треба відправити у відставку. 37% думають, що уряд на чолі з Гончаруком ще має працювати. Такі дані наводить Київський міжнародний інститут соціології. До слова, напередодні у ЗМІ з'явилась інформація про ймовірні кадрові ротації у Кабміні. Журналісти, посилаючись на власні джерела, пишуть, що у офісі президента розглядають кандидатуру Сергія Тігіпка на посаду віце-прем'єра з питань економіки та промисловості або навіть голови уряду. Ще один кандидат – це нібито очільник СБУ часів Януковича Валерій Хорошковський. Факт зустрічі з Сергієм Тігіпком підтвердили як президент Зеленський, так і прем'єр Гончарук. Нинішній прем'єр-міністр заявив, що Сергій Тігіпко – один із багатьох кандидатів, якими можуть підсилити уряд. Давайте почуємо. Для мене звично вже якби поява подібної інформації в засобах масової інформації. Ніяких заяв я ясно не писав, з президентом відповідних тем не обговорював. Пана Сергія Тігіпка я дійсно бачив, я з ним зустрічався, як і з багатьма іншими насправді. Я за останній місяць десь подивився близько 20 осіб. Нам дійсно потрібно якби там підсилення радниками, можливо, на якусь посаду в уряді, людьми, які дуже добре розуміють, що таке промисловість. Ну, я нагадаю, Сергій Тігіпко обіймав посаду віце-прем'єра ще наприкінці 90-х в урядах Павла Лазаренка та Валерія Пустовойтенка. За прем'єрства Віктора Ющенка очолював Міністерство економіки. Згодом був головою Нацбанку. За часів Януковича – віце-прем'єр із питань соціальної політики та заступник голови партії регіонів. Саме Тігіпко готував пенсійну реформу з поетапним підвищенням вікового цензу виходу на заслужений відпочинок. Він також автор закону про декриміналізацію економічних злочинів 2014-го, пішов із політики та зосередився на бізнесі. Тігіпкові належить група ТАСС, серед активів якої «Універсалбанк», «Кузня на Рибальському», «Дніпровагонмаш», «Кременчуцький», «Сталеливарний завод». У минулорічному рейтингу він найбагатших українців – бізнесовець на 17-му місці. Ну, шановні, протягом дня ми пропонували і нашим глядачам долучатися до етеру і голосувати. Питання сьогодні звучало так. Чи підтримуєте ви можливе призначення Сергія Тігіпка на посаду прем'єр-міністра? Думки поділилися нерівномірно. Підтримують цю кандидатуру 18,3% наших глядачів, тоді як не підтримують 81,3%. Я нагадаю, звичайно, що це голосування не є репрезентативним. Воно висвітлює думку виключно глядачів нашого телеканалу, але і ці результати ми також обов'язково обговоримо. Панове, пропоную вам поговорити все-таки про прем'єріаду. Що це насправді? Це реальні можливі кадрові ротації сьогодні, які готує президент? І давайте поговоримо тоді про причини. Чи це просто якісь розмови, які ми чуємо досить часто? Давайте по черзі, пане, будь ласка. Ви знаєте, як там написано? Якщо на клітці, у Козьми Прудкова, якщо на клітці з кроликом увидиш... Ні, якщо на клітці з коровою увидиш надпись «Тигр», не вірь глазам своїм. Понимаете, все равно, что какая фамилия будет написана на знамени кабинета министра, важно, изменится его политика или не изменится. Будет ли в нашей экономике какие-то перемены. Правительство Гончарука сломалось, принесите другое. Оно уже никуда не годится. Гончарук, видите, как раздосадован. А Тигипко говорит, что я там каких-то советников еще приглашу. Ну, это явная такая личностная... Тигипко один из тяжеловесов украинской политики, с одной стороны. С другой стороны, если в Украине существует закон,
А есть такой закон иллюстрации, называется, да? То по этому закону Тегибко аж никак не может быть ни премьер-министром, ни вообще работать в уряде. Мы про него ще поговорим, або цікаво, как, якщо це буде так, як вирішувати. Как и Хорошковский тоже не может, потому что возглавлял СБУ в свое время. То есть, если есть исполнение закона, то революционная политическая целесообразность работать не должна. Если нет исполнения закона, а закон только для чужих, а для своих, так сказать, исключения, тогда может быть. Потом, если помните, была такая интересная история, связанная с Ленинской кузней, да, в которой там вот как-то там Порошенко, Тегибко, ну, логичнее тогда приглашать Порошенко на должность премьер-министра. Например, я, например, ну, просто. В общем-то... Это ваши такие побажания, да, чи да. Вы просто приклад наводите? Теперь самое главное. Это вот такой юмор. В нашей стране нельзя точно сказать с утра, будет ли премьер-министр к обеду или нет. Я вам объясню, почему. Потому что по моей такой инсайдерской информации, да, еще с утра действительно Тегибко должны были приглашать на должность премьер-министра. Должны были также приглашать на должности. Вернее, остается Аваков, приглашаются ряд народных депутатов. Ну, не раскрывайте карты, далі про це поговоримо. Хорошо, хорошо. Зараз, ну, не зараз. Ви сказали, вот у вас інсайд, то зараз да, все-таки вот на якому етапі перемоги? Тегибко должен был идти. Потом, очевидно, вспомнили о законе иллюстрации или о чем-то другом вспомнили. И вот к обеду уже сказали, что Тегибко на должности премьер-министра не будет баллотироваться. Не договорились, очевидно. Так, будет другая кандидатура. Вже маємо дзвінки, шквал дзвінків у студію. Давайте почнемо слухати наших глядачів. Вечір добрий вам. Звідки ви? Ваше запитання, прошу, формулюйте. Добрий вечір, Дмитро Ромний. У мене до Кацмана питання. Пане Кацман, я вас дуже поважаю, ви дуже все правильно говорите. Скажіть, будь ласка, хто може бути прем'єр-міністром України, який підніме економіку України, на вашу думку, на цю людину? На всю Україну. Дуже дякую. Я вам дуже дякую за запитання. Пане Кацман, на всю Україну. Да, я вам дуже дякую. Я вам можу сказати, та людина, яка вийде перед народними депутатами України, оскільки призначає уряд і звільняє уряд в парламентсько-президентській республіки народні депутати України у вигляді Верховної Ради, да? Так от та людина, яка вийде до Верховної Ради, а не до президента, ні до когось іншого, і скаже: "От мої 10 пунктів, за якими я можу вивести Україну з кризи". Перший пункт такий, він завершиться 1 квітня. І якщо я його не зроблю, то 1 квітня я піду у відставку. І далі, отаких 10-12 пунктів, і ця людина, ви побачите, підніме країну з колін. Підніме. Ми поговоримо якщо потім про прізвище. Цікаво, да, кого ви вбачаєте саме цією людиною, пане Олександре. Дивіться, пан Гончарук, ну, не виглядає таким, ну, якщо дозволити, стурбованим з приводу того, що, можливо, під ним хитається крісло, і вже зовсім скоро замість нього там буде сидіти зовсім інша людина. Можливо, це і справді просто розмови, можливо, президент не збирається не робити ніяких кадрових ротацій. Хоча з іншого боку, є інформація, що остання соціологія про той низький рівень довіри сьогодні до уряду і, власне, до Гончарука, як до його очільника, ну, досить пригнічує президента. Я думаю, що коли Гончарук ішов на цю посаду, він знав, що його скоро звільнять. Насправді, в Україні є президент, він же прем'єр-міністр і він же більшість в парламенті. Це Зеленський. І, в принципі, він міг призначити будь-якого ЦАПа від Бувайла, який ні з чим не справиться, потім його виженуть і потім призначить нового ЦАПа від Бувайла. Тому я думаю, що Тегибко навряд чи би був на цій посаді, тому що, вважаючи його все-таки таку політичну вагомість і довгий час перебування в політиці, мені здається, що такі люди, ну, не дуже хочуть, не дуже погодяться йти на те, щоб стати ЦАПами від Бувайла. Я абсолютно переконаний, що, дивіться, недовиконання бюджету минулого року, різке падіння там, десятки мільярдів, хто говорить 70, хто 100, так ніхто конкретної цифри і не назвав. За перші два місяці недовиконання бюджету на чверть. Тобто чверть – це божевільно багато. Нас чекає березень, в якому Україна повинна виплатити різних грошей, в тому числі тих, які цей уряд набрав під відсотки цих облігацій, близько 20 мільярдів. Тобто це божевільні гроші. Чи захочуть зараз звільняти Гончарука? Думаю, ні. Почекають, коли він ще місяць провалить економіку, коли буде оці гроші, треба буде виплатити 20 мільярдів. І тоді якраз
перед цією нормандською зустрічю, коли народ буде говорити про червоні лінії, обговорювати міжнародну політику дуже серйозно, відбудеться звільнення. А зараз, як ми бачимо, головне шоу, воно носить судовий характер, це от Порошенка в суд хочуть привести, там ще будуть якісь приводити. Тобто, коли немає хліба, будуть робити зрілища, але ці видовища, їх не дуже багато у Зеленського. Зашквари вже нікого не цікавлять, навіть найстрашніші зашквари, про які раніше й думати не можна було. Вони зараз вже навіть люди на них не реагують. Відставка прем'єра може... Очевидно, реагують, враховуючи падіння рейтингу. Я думаю, що рейтинг падає не від зашкварів, а від того, що все, що було обіцяно, жодним пунктом не виконано. Від цього падають. Так. І говорити про те, що Кабмін не можна буде Зеленському міняти кожні 3 місяці. Тому відставка Кабміна – це такий у нього козир самоочищення перед виборцями, сказати, це погані. Я думаю, що таких козиря цього року буде 2. Навесні, десь в квітні, відставка уряду, а десь восени – відставка парламенту. Які далі будуть козирі у Зеленського? Мені здається, це вже останні козирі, які в нього можуть бути. Дам слово, пане Андрію. Якщо говорити про головні причини ось такого різкого піке рейтингу Кабміну, що б ви могли виокремити? Ота комунікація, верніше, її відсутність і провал, про яку всі говорять, все-таки економічні проблеми, чи, можливо, щось інше? Прошу. Я погоджуюсь, що головна причина падіння довіри і до уряду, і до Верховної Ради, і зниження довіри до самого Зеленського в порівнянні з виборами вдвічі майже. Це пов'язано все-таки з соціально-економічною ситуацією. Пройшло майже 9 місяців. Люди бачать, що ті обіцянки, на які люди сподівались найбільше, це, наприклад, зниження тарифів, насправді не відбувається. Замість одної платіжки маємо 2, які сумарно більше, ніж було до того, ніж та одна. Да? Люди ж вміють елементарний дій арифметичний робити. Суму з першої платіжки скласти з другої, бачить, що виходить більше, ніж менше, на що очікували. Так само по-іншому. Нема реального зростання добробуту, зарплат, пенсій. Тому що саме час робити ротацію. Да. Я думаю, що... А щодо оцих кадрових перестановок, ротацій, да, згадується класіка, да, що... А ви, друзі, як не садітесь, музиканти не годітесь. Там що поміняти нове молоде обличчя псевдореформатора Гончарука на підтоптаного реформатора Тегібка? Результат той самий буде. Якщо не змінювати стратегію розвитку країни, да, соціально-економічний курс, продовжується та сама політика сировинної моделі економіки, що ми є сировинним придатком більш розвинутих країн. Да? А чомусь ці розвинуті країни радять нам протилежно від того, як вони самі розвивались. Вони йшли самі по розвитку підтримки власної промисловості, інноваційного шляху, да? Під запровадження нових технологій, а нас хочуть перетворити в такий собі аграрний хаб. Кажуть, будьте великою аграрною країною. А вам будь-який економіст скаже, що нема в світі жодного прикладу успіху, коли країна розвивалась тільки за рахунок монокультури, за рахунок розвитку однієї галузі, наприклад, того ж сільського господарства. Хоча б власна, елементарна, проста переробна промисловість потрібна. Дякую. А нас хочуть, щоб ми взагалі повна деіндустріалізація країни відбулася. Пане Максиме, які ваші прогнози? Чи буде справді зараз така серйозна ротація? Ми дуже довго, якщо згадаєте, говорили про те, чи буде, до прикладу, змінений голова Офісу Президента. Теж говорили, що, можливо, це все чутки, а потім раз, і все-таки така зміна відбулася. Тобто ми бачимо і можемо зробити висновок, що президент готовий на такі радикальні такі зміни і ротації. Але, якщо згадати, то команда Зеленського прийшла на лозунгах про тотальне оновлення, про те, що вони приводять молоді обличчя, те, про що говорив пан Андрій. Власне, просто взяти старорежимного нехай професіонала, кандидата економічних наук, людина, яка неодноразово, я про пана Тігіпка, да, кажу, яка неодноразово працювала в різних урядах. Це означає розписатись у неспроможності взагалі своєї команди і визнати свою поразку? Насправді, вони вже розписались в цьому. Це результати цього ми вже бачимо, і це результати уряду.
Що стосується, власне кажучи, цієї заміни? Ну, по-перше, по Гончаруку. Дійсно, він абсолютно не відповідає тій посаді ні своєю ні компетентністю, ні своїми професійними якостями, не відповідає тій посаді, яку сьогодні займає. Але тут треба також розуміти, що сьогодні дійсно президент, можливо, хоче за рахунок зміни уряду від себе ось той негатив трохи прибрати, і що це все наробив там поганий уряд. Але ж ми повинні розуміти, що це його уряд. І ці результати – це в тому числі і результати роботи президента та його, власне, команди. Якщо ж говорити про Тігіпко, то, ну, по-перше, дійсно це перечить в першу чергу основному їх лозунгу про нові обличчя. Він аж ніяк туди не вписується в ці нові обличчя. По-друге, ми бачимо, що ця команда вже перестає навіть приховувати свої відкриті відносини з політичними кланами, з олігархічними кланами. Ну і що ми після цього маємо чекати? Радника Януковича або ще когось, Азарова. Ну, кого після Тігіпка ми маємо побачити поруч з цією командою? Мені насправді тут дві речі дуже не подобаються. Перше, навіть якщо їх будуть міняти, де момент відповідальності сьогоднішнього уряду за те, що вони вже наробили. Сьогодні в нас величезна діра в бюджеті, а нам пропонують просто ці підуть, нові прийдуть. А що ми будемо робити? От про яку відповідальність ви говорите? Ну як уряд може відповідати? Да? Ну як? Посадять їх за грати? Ну чи як? По закону? По закону, а як ще інакше? Ну ми просто кожен раз говоримо про те, що мають нести політичну відповідальність. Ну ось вони і будуть відповідати посадами, буде кадрова ротація. Це насправді можливо зробити, і для цього потрібна реально політична воля, дійсно. Тому що якщо президент захоче, або новий уряд захоче притягнути до відповідальності, то всі інструменти для цього вони знайдуть. Питання в тому, що ми з вами сьогодні розуміємо, а інколи навіть вже звикли до того, що цієї відповідальності ніхто не несе. Але це неправильно. І не треба в собі ось толерантність до цього процесу виховувати. А по-друге, мені також не дуже подобається те, що нам дають ось такий вибір серед абсолютно непрофесійного Гончарука та Тігіпко. Ну, невже у нас в країні дві людини, які можуть займатися цю посаду. Ні, там є ще різні прізвища, зараз ми про них поговоримо. Глядача, і вам віддаю репліку. Давайте доєднаємо ще нашого глядача. Вечір добрий, ми чуємо вас. Звідки ви? Запитання ваше формулюєте. Алло. Коломия, Михайло. Дуже приємно. Ваше запитання. У мене таке запитання. Тігіпко був віце-прем'єром, зробили реформу пенсійну. Пенсійна реформа не оправдалася, хотіли відмінити, але потім вже незручно було їм. Вона нічого не дала. І тепер планують його знову прем'єр-міністром. Таку людину потрібно, яка боліє за народ України, боліє за державу, для того, щоб реальні зміни були в державі. Щоб можна було про людей думати, про пенсіонерів і взагалі про державу. Дякую. У вас ремарка, я так розумію, без питання, так? Яка страждає тепер від таких руководителів держави. Дякую. Дякую вам. Якщо дуже коротко, бо я обіцяла пану Володимиру. Будь ласка. Дуже коротко. І одразу і відповідь буде на ту ремарку. Справа в тому, що, на жаль, сьогодні ми спостерігаємо за те, що кадрова політика базується не на професійних якостях людей, яких підбирають, а абсолютно на інших. Знову ж таки, на кланових, на приближенні до кола президента або до тих сил, які його підтримують. От і все. Так. Можна доповнити? Коротко. Я абсолютно згоден, але проблема полягає в тому, що професіонали не хочуть йти туди. І це абсолютно логічно, тому що професіонал розуміє, чим це закінчиться. Він розуміє, що він не може приймати рішення, що є загальна стратегія. Пане Олександре, дозвольте, пані Маркарова, пан Аваков називали себе професіоналами уряду попереднього. То що це означає? Слухайте, якісь люди їх спочатку могли піти ще якось. А тепер з кожним днем менше людей, які хочуть. Подивіться, хто був залучений з більш-менш авторитетних чи якихось професіоналів. Ніде, ні на одну посаду ніхто не погодився піти. Ми тільки чули розмови, що з тим говорили, а їх не знайшли. І їх не буде. Чому? Я ще раз кажу, тому що
людина, яка хоч трошки розуміється в політиці і в економіці в тому числі, вона скаже, давайте я перечекаю, я не хочу, я бачу, як ця влада летить, і я не хочу летіти разом з нею. Дякую. У нас дуже багато дзвінків. Ну, якщо дозволите, ще одного виведемо і вам дамо слово. Добрий вечір, ми слухаємо вас, запитання ваше, говоріть, прошу. Говоріть, будь ласка, голосніше, ми вас чуємо. Я б хотіла задати таке питання. Будь ласка. Буде ротація. Якщо буде ротація в уряді, так що, буде краще працювати, чи може краще стане жити людям? Пенсіонерам, отим, що мають по 1200 зарплати. Дякую вам, почули вас. Дивіться, це до того питання, яким має бути прем'єр, щоб людям було краще, щоб вони відчули це на собі. Вот очень жаль, что отключился наш зритель. Я хотел у него спросить, а чья пенсионная реформа, по какому или какого президента принесла какой-то результат? Ну что, за последние 30 лет какая-то пенсионная реформа, доставшаяся нам еще вот с советских времен, какой-то результат принесла? Вы слышали размер пенсии, которую называют люди? 1200, 1300, 2000, ну 4000 это максимальный, наверное, пенсионер. Поэтому и реформа не делается по какой причине? По причине искажения государства. Я очень уважаю пана Александра, я вас дуже поважаю. Но мне страшно слышать из уст народного депутата, пусть даже и предыдущего созыва, что там президент поставит этого премьера, президент поставит. Да в Конституции это все делать должны народные депутаты, повторяю, парламент. Другое дело, что в нынешних условиях, когда пришло... Вот это монобольшинство, да, которое привело свадебных фотографов, я не знаю, организаторов конкурсов красоты в зал. Они не в состоянии, конечно, такому президенту противостоять. Но в истории же Украины было такое. Вы же помните, и вы помните, и вы помните наверняка, когда парламент составлял определенную, ну, оппозицию президентской, премьерской ветви. Да? Они между собой вечно вот в этом треугольнике соревновались, да? И это было на пользу украинскому обществу. А что нынешний? Он лег под банковый парламент, вообще лег. Еще нагнулся там, еще там лег на землю совсем, да? И выполняет любой свисток оттуда. И как давайте вспомним, проходило назначение премьер-министра. Вышел Зеленский, сказал, экономический гуру – это моя ответственность. Это я, берите его, экономический гуру. А потом показал список министров, и 70%, я был в этот день в зале Верховной Рады, 70% не знали этих фамилий. Откуда они их знали? Ну, это новые обличия. Да, при чем тут новые обличия? А это должны были делать народные депутаты. В первый день любой народный депутат, особенно мажоритарщики, если они такие независимые, должны были встать и сказать, товарищ президент, извините, конечно, но по Конституции вот немножко иначе. Мы должны обсудить их во фракциях. Мы заслухать должны там задать программу. И так далее, и так далее. И сейчас будет происходить то же самое. То же самое. И никто не встанет, к сожалению. Вы что знаете? Зараз продовжимо. Глядача, я продовжимо. Вечер добрый. Мы вас чуємо. Звідки ви запитання ваше? Доброго вечора. Дзвоню з міста Києва. І хочу сказати, що нашому поколінню взагалі не обіцяють пенсії. Скажуть, що ми або діти нас будуть годувати, або взагалі пенсії не бачити. І хочу сказати, чому тільки прем'єр-міністра міняти? Є ж Національний банк. І з останніх запису, які викинули в каналах, телеграм-каналах, ми ж бачимо, що штучно був укріплений курс гривні. В результаті цього не дополучив бюджет. В результаті така діра в бюджет. Але чомусь Національний банк не міняє? Чомусь ці ОВГДП ці злочинні ніхто не зупиняє. А це теж причина, це теж криза, яка розвивається. І хочеться запитати, ми ж бачимо, стратегічні підприємства здаються або в приватизацію, або в концесію. Що значить в концесію? Значить, приходить якийсь іноземець і просто прибуток бере собі. От і все. Звідки бюджет буде наповнюватися? Це ж саме ринок і землі. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, без зміни цих основних напрямків політики, уряду, чи просто зміна шила на мило, це щось принесе цій країні, чи може треба переглядати взагалі всю кардинальну, як Дякую. Країну будувати? Почули вас. Та, пане Олександре, ваша ремарка і пане Андрію. Оце я і хотів сказати. І, в принципі, ми тут в студії сходимося до того, що є президент, який всупереч Конституції, безумовно,
диктує умови не тільки в міжнародній політиці і в військовій справі, а й в економіці в тому числі. І факт призначення ним прем'єра, про який я говорив, це не тому я говорив, що я вважаю, що це правильно, але це факт, це реалізм. І тому я і кажу, що прізвище прем'єра, як говорила і наша шановна глядачка, вона в принципі не має значення до того часу, поки буде реалізовуватись оця стратегія, яка була проголошена чи названа Зеленським. І він, тобто, грубо кажучи, він може на чолі свого війська ставити будь-який прапорець, але це військо буде йти в одну і ту саму сторону. І ми бачимо, що проблема сьогодні полягає в тому, що були вигадані певні гасла, які сприймалися людьми, але по факту виявилося, що ці гасла тільки теоретично сприймаються людьми, а коли воно доходить до практики, люди починають розуміти, що це зовсім не треба. І сьогодні ситуація в економіці раз, ставлення до малого бізнесу, до ФОПів і так далі. Зараз я сьогодні тільки що їхав, прочитав, що в зв'язку з якимись обставинами ФОПи взагалі хочуть скасувати. Ну, я сподіваюся, цього не станеться. Ринок землі, який одні виступають за нього, інші проти, але проти такої схеми, яку пропонує влада, точно виступає більшість людей. До чого кажу, що, на жаль, хто би не став прем'єром, він буде, його прізвище буде Зеленський. Давайте доєднаємо до нашої розмови Валерія Пустовойтенка. Він прем'єр-міністр України 97-99 років. Валерій Павлович, добрий вечір вам. Добрий вечір. Ми обговорюємо можливу кадрову ротацію у кабінеті міністрів. Власне, таких офіційних даних про те, що все-таки і справді відбудуться зміни, ще немає. Але ми так чи інакше обговорюємо ті прізвища, які лунають і чують, аналізуємо, і проєктуємо ситуацію. Хотіла би з вами поговорити з приводу того, що ви взагалі думаєте про уряд нинішній, як би могли оцінити його діяльність, і як ви оцінюєте кандидатуру, до прикладу, пана Тігіпка на прем'єра? Я дякую за увагу. Одного з своїх виступів, коли почалось, прийшли до влади команда Зеленського, Володимира Зеленського, я сказав, що для мене буде відомо, як буде працювати президент через 6 місяців і уряд через 3 місяці. Я до цього не висловлював своїх таких політичних бачень, тому влада допустила дуже багато помилок. Ну, по-перше, то, що Разумков, я пішов з партії «Слуга народу», хоч там є проблеми з партією. Він втратив вплив як на депутатів, так і політичну підтримку в нашому суспільстві, так і президента України. По-друге, що стосується прем'єр-міністра? Значить, абсолютно падіння виробництва, безладь і неспроможність управляти урядом. І чим раніше я звільнюю, тим буде краще. Щодо Тігіпка, це на сьогоднішній день найбільш підготовлена людина, яка може працювати в уряді. Но йому потрібно створити в уряді свою більшість. От, міністри повинні бути економіки, фінансів, промислової політики, структурні зміни потрібно в уряді зробити, агропромислового комплексу, тобто транспорту, тобто все, що впливає на збільшення доходної частини бюджету, міністерства відомства, які дають продукт готовий для нашої держави. І потрібно це вирішити. Чому? Тому що промисловість впала. Ви показали 5% зараз мінус. Пенсійний фонд не наповнюється. І у нас взагалі відсутня структура змін в економіці. А то, що Гончарук пообіцяв, що буде десь в липні місяці, буде по-новому уряд працювати, до липня ще потрібно дожити. Так що я за зміну, думаю, що буде Тігіпка достойний кандидат. Але коли ми говоримо про те, наскільки сьогодні незалежний прем'єр і Кабмін від президента, то чи зможе пан Тігіпко бути, такою автономною фігурою, і Кабмін чи зможе бути автономним, враховуючи те, як президент сьогодні намагається, якщо дозволите, узурпувати владу, монополізувати, давайте так, у своїх руках її? Ну, я хочу сказати, що ми, якщо хочемо, щоб був порядок в нашій державі, то повинна бути злагода між президентом України, головою Верховної Ради і урядом України. Це повинна бути єдина команда, тим більше, що поки що в них є більшість в парламенті. І вони повинні разом працювати. І у мене є власний приклад, це роботи прем'єр-міністра Пустовойтенка і президента Кучми. Це була злагода, хоча отримував від нього все, що хочеш. І він і виступав, і мене критикував, і так далі. Уряд йшов своїми кроками, досягли за 2,5 роки
збільшення виробництва на 22, десь на 27%. І ВВП десь порядка 15%. От. І сьогодні це головне питання. І я не хотів би, щоб ми сьогодні ділили президента, голову уряду, кожен сам по собі. Роботи всім хватить. Політичні, внутрішні політики і зовнішні – це президент України. От. Закони щодо збільшення, перш за все, доходної частини бюджету, соціальні питання – це Верховна Рада повинна прийняти базу. А уряд повинен реалізувати політику президента, який повинен виступати згідно Конституції України. Дозвольте, пане Валерію, будь ласка, ще запитання. Андрій Павловський, народний депутат, попередній скликань. Прошу, пане Андрію. Вітаю вас, Валерій Палич. От питання. От в нинішніх умовах, чи реально, що, наприклад, пану Тегібко дадуть сформувати свою команду в уряді, свою більшість міністрів? І я пам'ятаю, як президент Кучма за повну злагоду і за позитивні результати вас віддячив в 99-му році, коли на ваше місце запропонував пана Ющенка. То ми маємо такі приклади не дуже добрі злагоди між президентом і прем'єром. Ну, я хочу сказати, що це дійсно було так. Навіть можливо сказати, там можна перізно говорити. Я не хотів би зараз підняти це питання. Так, президент є президент. Тим більше повноваження, тоді в нього було більше. А які мої, будемо казати, опоненти, які були різних політичних партій, почали робити нагло, що в мене високий рейтинг, що мене подвинути, мені потрібно і так далі. Но все рівно я вважаю, що тут не тільки це на першому місці було, а на першому місці це був американський фактор, тому що їм вже потрібно було, щоб їхній прем'єр-міністр був вже під ковпаком Сполучених Штатів Америки. Так. Ще дозвольте, Валерій Павлович. Володимир Касман, прошу. Валерий Павлович, я вас приветствую, дорогой земляк. Скажите, пожалуйста, а сейчас разве нет американского фактора? А сейчас разве не стоит за нынешним правительством, которое вот сейчас, ну, как бы мы обсуждаем, да, второе правительство? Оно такое скрытное, оно такое прочерченное, может быть, пунктиром. И главой того правительства является дедушка Сорос и так далее, и так далее. Разве нет американского фактора сейчас? Андрюша, ты, я еще не понял, я ошибаюсь. Володя, это Владимир, Я Владимир, я Вадим. А, ну, я не плохо слышно. Да. Я говорю, сегодня есть этот фактор, он очень сильный, сильнее, чем был тогда. Ну, это было начало, оно постепенно, это давление увеличилось, и это факт тому, что пришли. Идет направление на постепенное уничтожение Украины, прежде всего в экономическом плане, в социально-экономическом плане. И нашими людьми потихоньку заниматься, чтобы они работали не у нас, а в Европе. А наше правительство сегодня фактически этими вопросами, что-то возвращение наших людей, решение вот, развития промышленных объектов, работы промышленности, не занимается. На сегодня даже нет человека в правительстве, кто бы занимался промышленным производством. Не условно, то есть экономикой нашей страны. Валерій Павлович, я дякую дуже вам, що ви знайшли час до нас доєднатися. Принагідно запрошуємо вас і до наших етерів, до нашої студії. Також дякую дуже. Валерій Пустовойтенко, прем'єр-міністр України 97-99 років, був з нами телефонним зв'язком. Та, пане Олександр, прошу, маєтеся. Якщо пригадати часи Кучми, в який був президентом 8 років, за цей час було 9 прем'єр-міністрів чи виконуючих обов'язки. Таким чином, можна сказати, що Кучма в Україні став тим, хто перший застосував систему заміни прем'єрів як очищення свого рейтинга. І мені здається, що саме Кучма і, можливо, сьогодні там близькість з Пінчуком, ми знаємо, там і Кучма в Мінській групі працює. Можливо, саме ця ідея, що треба якомога частіше міняти прем'єрів, які будуть значить, відносити негатив від президента, і це дасть шанс в якійсь перспективі, можливо, так і буде. Бо цей Пустовойтенко найдовше був прем'єром, але він був найдовше прем'єром саме тому, що він фактично
Під президентську кампанію, і після неї пробув довго. Ні, зразу його звільнили, президентської кампанії. Да. Тобто, мається нова. А інші там були і по кілька місяців. Тобто, наступав кризовий момент, їх міняли. Але тоді була інша ситуація. Тому і абсолютно... Я пам'ятаю, Саша, за що звільнили Марчука? Формулювання в указі Кучми. Давайте не заходити в історію. І справді, тоді був сильний парламент, який тиснув на президента. В нього не було, я абсолютно згоден з Володимиром, що не було у нього своєї політичної сили. Йому доводилось з різними домовлятися. А в даному випадку цього такого немає. В даному випадку парламент не може бути протистоянням. Хоча я абсолютно переконаний, що цей парламент проіснує довше, ніж до осені, то в ньому сформується в потужні центри протистояння, не тільки лише пов'язані там з одного боку навколо там Європейської солідарності, з іншого боку з проросійських політичних сил, там ще якісь. Тобто їх стане все більше і більше, і вони почнуть шукати спільну мову між собою. 10 секунд. Можна. Смотрите, я дійсно теж вважаю, що цей парламент має просуществувати довше, ніж до осені, до кінця осені. Має просуществувати. Да, це раз. Второе. Є країни, в яких в відставку вместе з правительством уходять и депутаты. Испания, Италия, Израиль, все на букву И. Да? Вот там, если вдруг тот парламент, который сформировал правительство, выражает вотум недоверия правительству, то уходит в отставку, в том числе и парламент. И эта форма ответственности, вот, о которой коллега говорил, мне кажется, наиболее такой правильной, потому что они тоже должны нести свою часть ответственности за то, что они проморгали, когда им списком показывали этих министров, да, за то, что это правительство сделало действительно невозможное, оно должно дольше существовать. Они украли в украденном уже, они разрушили в разрушенном уже, они, так сказать, все сделали такого, чего от них действительно не ожидали. И полностью, так сказать, подготовили страну к заходу сюда, так сказать, наших, как це вже это більше, принято говорить, 10 секунд. Міжнародних кредиторів. Дякую. Глядачі, пане Максим, Извините. Добрий вечір. Слухаємо вас уважно. Звідки ви? Прошу, запитання формулюйте ваш. Можна запитувати? Да, будь ласка, говоріть, звідки ви, як вас звати? Мене звати Юрій, переселенець з Донбасу. У мене для шановних гостей таке запитання. Попередній уряд Гройсмана, наскільки він був успішний, і якщо був, то в чому його формула успіху? Як його можна порівняти з теперішнім урядом Гончарука по ефективності? Це перше питання. І друге питання, як ви вважаєте, наскільки був би потрібен прем'єр-міністр, який був би опонентом президента, нежели його порадником? Може, треба... Так, дякую вам. Пане Максиме, прошу. А наскільки про успішність уряду Гройсмана? Так? Дуже важко взагалі Гончарука з кимось порівнювати, з будь-яким прем'єром, який був до нього. Ну, просто немає чого порівнювати. Порівнювати діру в бюджеті, чи що тут порівнювати в його результатах. Тому, безумовно, якщо ми будемо пригадувати всіх інших, то які б вони не були, вони там в чомусь добудуть краще. Якщо ж говорити там про Гройсмана, який був до цього, я теж не вважаю, що його успішною була його робота. Але, знову ж таки, якщо хочеться почути порівняння з Гончаруком, то нікого не порівняєш на сьогоднішній день. Я сподіваюся, що поки що ми зупинимося в цьому напрямку, і Гончарук залишиться останнім на цій посаді, хто показує постійно гірші результати. Дякую. Ще знайдемо когось, хто дійсно зможе розвивати і професійно займати цю посаду. Пан Андрію, але ще прошу, щоб ви прокоментували, що якщо ми проєктуємо, ми не знаємо точно, якщо ті гібко, як будуть обходити закон про люстрацію? Ну, як обійшли закон про люстрацію з Богданом? То що, буде офіс прем'єр-міністра? Поміняють назву Кабінету міністрів, буде називатися секретаріат. Ну, це ж прецедент, розумієте? Якщо через Європейський суд... Офіс буде називатися офіс. Європейський суд, то це буде прецедент. Прокуратура, офіс прокурора. Тепер буде офіс прем'єр-міністра. Ну, ми сміємось з вами, але все-таки, дивіться, діє ще річний мандат у Гончарука, так? Я ж правильно все розумію. У нього ж є затверджена програма. Ну, Гончарук – це політичний нуль. Ми це розуміємо чи ні? Що він зайняв цю високу посаду завдяки
Але пану Зеленському. Але ж є в нас закон, як ми маємо обійти два закони про те, що має бути. А можна дуже просто. Пан Зеленський його запросить до себе і скаже, пиши заяву за власним бажанням. А відставка прем'єр-міністра тягне за собою відставку всього. А чи проголосує парламент? Напиши на ім'я парламенту, куди йому діватися. Верховна Рада України може спокійно абсолютно прийняти постановлення, яким пересмотреть своє рішення по утвердженню програми. Відкликати? Вже такое було. Да, уже такое есть. Внесено, кстати, такое постановление. Яценюка, до речі, як звільняли? Відкликали постанову про затвердження програми уряду і потім все цього звільнили. Якщо діяти по закону, можливо все. А по люстрації? Хто ж у нас діє по закону? А по люстрації, пане Володимир, як? Через Європу? Як покійний Плющ казав, Верховна Рада може все. Через Європу про люстрацію чи як? По люстрації, ви бачите, зараз йде потужна атака на цей закон. В цьому законі є деякі проколи, безумовно. І зрозуміло, що коли є готовність суспільства до такої реілюстрації, коли вона підтримується всією пірамідою влади, то це одна ситуація. Зараз інша ситуація. В цьому законі знайшли якісь там вади, якісь проколи, і в тому числі європейське це рішення. І допускаю, що зараз перша атака, яка буде, це атака на цей закон, і тільки після того може відбутися якесь таке призначення. Але в тому-то річ, що розумієте, в чому хитрість? В тому, що ще кілька місяців треба розглядати закон про землю. І це говорить про те, що всі ці розмови приведуть до того, що закон про землю буде проголосований якоїсь ночі, несподівано, з порушенням регламенту, не чекаючи розгляду всіх правок, мотивуючи це тим, що треба приймати якісь важливі рішення. І в цих всіх розмовах про Кабмін, які нібито через тиждень змінить, через два тижні, я бачу одне – це бажання закінчити розгляд закону про землю не в за регламентом. За регламентом він повинен закінчити розгляд десь в квітні. А закінчити його наступного тижня у вівторок, несподівано проголосувати, і все це буде. Добрий вечір, слухаємо вас уважно. Будь ласка, ваше запитання. Звідки ви? Давайте знайомитися. Добрий вечір. Добрий. Микола Львівщина. Чому б не поставити прем'єр-міністром на сьогоднішній час Юлію Тимошенко? Вона має відповідну команду людей. Чи того Динилюка, якого обрали, він мав конфлікт з Богданом. Може, він в фінансовій сфері розбирається і так далі. Я думаю, пару міністрів і його підпилити, щось би вийшло. Дякую, почули вас, пане Максиме. Ну, дивіться, таких два прізвища. Чому Зеленський не поставить Тимошенко? Там, як би я не ставився особисто до неї, але я впевнений, що Зеленський просто побоїться її поставити на цю посаду через те, що... Бо прем'єр – це потенційний кандидат на президента. Вона зможе створити ось ту свій особистий політичний образ, який буде набагато кращий, ніж у президента. Ну, дивіться, звучать ще прізвище, пане Максиме, Хорошковський, Аваков, Юрій Вітренко. Я б хотів, щоб там були інші прізвища, чесно. Дивіться, абсолютно згоден з колегою в тому, що у нас же по Конституції це найголовніша посада в державі. І Гончарук не є найголовнішою посадою тільки тому, що він абсолютно підконтрольний Зеленському. І ця система вибудована так, що завдяки тому, що Гончарук такий, як він є, головною посадою в країні залишається президент. І коли ви говорите, що хтось з сильних політиків, хто прийде на посаду прем'єра, захоче стати президентом, а не захоче. По великому рахунку, ставши прем'єр-міністром і маючи вплив на парламент і діючи відповідно до Конституції, саме цей прем'єр-міністр буде найголовнішою фігурою на сьогоднішній день. Mm-hmm. І це буде просто. Чому? Тому що очевидно, що ця більшість зелена, яка існує, воно розвалиться, або буде замінений парламент, або вона розвалиться сама по собі, і ми всі ознаки цього бачимо. І тоді ця людина, яка стане прем'єром, якщо це відомий, сильний, впливовий, розумний політик, незважаючи від прізвища, навіть Тигіпка чи Тимошенка, чи хто завгодно, вони зможуть переграти Зеленського. А йому не треба, щоб його хтось переграв. Угу, він свою команду набирає тільки слабших за себе. Йому сіра миша фамілія прозвучала, Авакова. Я от лично, не знаю, як мої колеги, поки вважаю, при цьому я совершенно політично індиферентно, так сказати, відношусь, але я вважаю, що Аваков залишається і на сьогоднішній день однією з найсильніших політичних фігур, який в результаті от цих всіх, так сказати, перетрубацій,
ситуації, може стати реальним, так сказати, кандидатом в прем'єр-міністри. Не забувайте це. За Аваковим стоїть структура, яка не стоїть ні за одним вот, із всіх претендентів, о яких ми говорили. За Аваковим стоїть кілька таких шагів, які наверняка понравились і президенту, і монобольшинству, і так далі, і так далі. Вот, когда тут перейдет... Вакова випробовувальний термін спливає зовсім скоро. Когда придет время голосовать в Раді, вот тогда, знаете, как вот в фильме «17 мгновений весны», там, да, угу. Вот, и когда придет время вот, голосовать в Раде, мы можем посмотреть, что и наличие этой структуры, и влияние Авакова, так сказать, на парламент сегодня намного сильнее, чем у остальных кандидатов, по крайней мере, о которых звучали. Дивіться, зараз мені підказують просто, що я глядач, але я теж маю дуже цікаву романку. Заперечити? Ну, давайте після глядача і заперечити. Ну, не можу. У нас є пріоритетність у глядачів, ми дуже завжди раді їх дзвінкам. Добрий вечір. Слухаємо вас запитання, говоріть. Так, доброго вечора. Ганна з Києва. Чи не, панове експерти, чи не здається вам, що все, що ви обговорюєте, свідчить про порушення конституційного ладу в Україні? В усіх сферах, які ви обговорювали, відбувається порушення Конституції. І чи не здається вам, що це і є одна з основних причин того, що Україна котиться у прірву? Дякую. Якщо так, то скажіть, який з цього вихід? Почули, вам дуже дякую за запитання. Прошу, ваша ремарка, пане Олександре, ви хотіли відреагувати. Оскільки Аваков найсильніший і найдосвідченіший, і найвпливовіший політик, він тому і не стане прем'єр-міністром. Тому що для Зеленського, як я казав, головне, щоб він керував людьми, з якими він може легко справитися і переграти їх. А він, як недосвідчений політик, точно не переграє будь-кого з монстрів, які існують. Тому він знову призначить якогось ЦАПа відбуває кишенькового, і знов все буде летіти далі і далі. Знаєте, в цьому панове... велика катастрофа да. влади. Але страждає країна, люди. Безумовно, безумовно. І це, про що говорила наша глядачка. Ми зараз говоримо не те, що люди зроблять, і як вони, а ми говоримо про дії влади. А те, що сказала наша слухачка, очевидно, ми говоримо про те, що є багато фактів, і не тільки в цих питаннях, які ми говорили, в інших, де викликають сумніви з приводу конституційності тих чи інших сьогодні, дій. Сьогодні натрапила на таку інформацію про те, що один із народних депутатів від «Слуги народу» на одному телеканалі, Євген Шевченко мається на увазі, сказав, що парламентська фракція «Слуги народу» готова підтримати тільки одного кандидата на посаду нового прем'єр-міністра – це екс-керівник Офісу президента України Андрій Богдан. Наскільки це реальний сценарій, пане Андрій? Може бути все, дійсно. Що, але... Ну, якось він пішов не по-хорошому, Богдан, да? Тепер Зеленський визнає власну помилку, розкаявся і позвав назад Богдана, тому що всі інші не здатні. Так буде в очах його ж виборця все це виглядати, тому дійсно думаю, тут вирогідність. Цікава історія, має. Сьогодні я теж прочитав, як в Дніпропетровській області одного з депутатів Зеленського поліція виводила від його виборців, тому що вони його там ледве не били. Це цікава історія. Вона якраз говорить в Харківській. Ну, а ви розумієте, Харківська область – це не та область на Західній Україні, де там проти... Тобто це регіон, де Зеленський чітко переміг, і тепер його депутатів там б'ють. Оце, на жаль, найгірший сценарій, який сьогодні загрожує Україні. Давайте почуємо глядача, фіналізуємо тим самим цю тему і будемо переходити ще до однієї дуже важливої, там подискутуємо. Вечір добрий, вам запитання ваше, звідки ви говоріть? Алло. Да, будь ласка, слухаємо вас. Я хотів би дати, я з Хмельниччини, я депутат Хмельницької обласної ради колись був. Я Павловського батька добре знаю, тому що я з ним балотувався до Верховної Ради. Але я хотів, вони були депутатами. Так чого ж розвалилася економіка? Сотні тисяч заводів, фабриків приватизовувалися, розбиралися і вивозилися металобрухт. Що вони не робили законом? Що як ти приватизовуєш, ти не маєш права її розбирати. Так само і зараз. Так хто сьогодні країною керує? Чи Зеленський, чи олігархат, а? Дозвольте, будь ласка, ще запитання і до вас. А ви як на місці відчуваєте на собі ефективність Кабміну, який зараз працює? Вже, на жаль, не маємо дзвінка, але, пане Павловський, якщо можете, да, то відреагуйте, бо звучало ваш прізвище. Олігархат нікуди не подівся. Він як був, так і залишається. І, до речі, мене теж завжди дивувало. Да? Подивіться, що от з часу незалежності, да,
скільки у нас помінялось там тисячі депутатів, сотні міністрів, там десятки прем'єр-міністрів, а от перша десятка найбільших олігархів, як була, так і є, і залишається. Хоча насправді вони є споживачами країни, вони є вигодоотримувачами від будь-якої влади і від будь-якого президента. Вони не міняються. То, може, ми ілюстрацію не з того боку почали. Можливо, бо корумповані чиновники – це є наслідок жадібності олігархів. То, можна, треба було почати ілюстрацію олігархів, потрусити їх, там, почистити. Ну, послухайте, деолігархізацію обіцяють нам так само руками. Це сакральні віщі, не трогайте сакральних віщів. Так і далі все буде, нічого не буде змінюватись. Будуть нові обличчя, мінятись, а це просто будуть ляльки, кукли, які за ніточки ті ж самі 10 олігархів. Тема деолігархізації, вона теж дуже гостра і цікава, але мені здається, що ми просто не вкладемось вже в час. То треба брати їх за предмет окремої розмови. Давайте перейдемо ще до однієї теми, бо цікаві ваші думки. Отож, виступи в Раді російською. Два народні обранці – Олег Волошин з опозиційної платформи «За життя» та Максим Бужанський із фракції «Слуга народу» зареєстрували законопроект, де ініціюють депутатські виступи у парламенті російською. У пояснювальній записці зазначили, в регламенті парламенту не реалізовані конституційні норми про вільне використання і захист російської та інших мов національних меншин України. Нині, згідно із законом про держслужбу, посадовці на роботі мають говорити українською. Пане Максиме, ви, очевидно, чули вже про цю інформацію, про таку ініціативу. Якою є ваша особиста реакція? Що це? Це все-таки дотримання конституційних вимог, як пишуть у пояснювальній записці до цього законопроекту, чи наступ на українську? Ні, це звичайна маніпуляція сьогодні на мовному питанні, якого насправді, точніше, конфлікту або мовної проблеми в суспільстві сьогодні не існує. Я поясню, чому я про це взагалі можу так говорити. Я, по-перше, з Луганської області. Народився, навчався, жив там. По-друге, я воював на фронті, поруч зі мною була величезна кількість російськомовних українців, які захищали країну, які гинули за неї. І абсолютно ніколи це не ставило під сумнів питання статусу державної мови української. А те, що ми бачимо сьогодні, це повернення старої оцієї музики, яку ми вже чули в 2014 році. І результат всіх цих речей – це кров, українська кров. Як би це не звучало, але всі ці виступи про захист російської мови, російськоговорящих, результатом цього є пролита українська кров. От і все. Дякую вам, пане Володимире. Мені ваша думка цікава. Дивіться, ще й з того приводу, як це дві таких, здавалось би, нам різні за своїми позиціями фракції. Опозиційна платформа «За життя» і «Слуга народу». Два депутати подають одного законопроекта. Як нам розцінювати цю ініціативу? А можна немножко інсайду вам розкажу? Смотрите, треба. Во-первых, так виписан закон, тот, который принят, закон о языке, последний. Не тот, который в Конституции, а тот, который последний принимался. Закон про украинскую мову. По которому депутаты как раз выведены из этого состава. Там написано, как вы сказали, сформулировали, которые не подразумевают депутатов. А я считаю, что депутаты обычные граждане, такие же граждане, как и все остальные, и должны выполнять закон. Но там они его не выполняют. Теперь второй момент. А вы знаете, что в кулуарах Верховной Рады депутаты разговаривают на 90% на русском языке. И когда рассказывают сальный анекдотец, и когда там обсуждают какие-то делишки. И мы с вами все вместе слышали пленки так называемые Гончарука. И вот когда они все там сидели и про денежки разговаривали, на каком языке они разговаривали? Где новый инспектор, который тут же приехать должен был, обязательно должен был приехать в здание кабинета министров и тут же оштрафовать этих всех говорящих на русском языке? Теперь я не буду ничего говорить, а тільки зацитую дві статті Конституції України. Тут наша глядачка говорила про те, що порушується Конституція. Та вона порушується в залі Верховної Ради щодня. Вона там не просто порушується, вона там весь час порушується. Тому що стаття 10
говорить про те, що державною мовою в Україні є українська мова, крапка. Ніяких заперечень. Далі говориться. Держава забезпечує безперешкодне використання та розвиток російської мови, та кома інших, стоїть. Так. Ні, кома стоїть, та там нема, там стоїть кома. Ага, кома. Мов інших національних меншин України. Коли приймали цю конституцію, мої колеги не дадуть соврати. Вокруг цього були огромні спори. І іменно в такій формулировці вона устроїла тоді всі фракції Верховної Ради. Тепер друга стаття Конституції, 22 частина 3. Вона забороняє звужувати або відбирати у людей ті права та обов'язки, які закріплені в Конституції України та в інших законах, які приймалися до цього. Розумієте? Ще раз повторю, не можна звужувати права чиїсь. Не можна. А мені здається, що закон про мову, який був прийнятий зараз, трошки звужує права. Та не трошки, а багатько звужує. Але одне з прав – це є навчання дітей тією мовою, якою вважають батьки. Батьки вважають, що вони мають навчати дитину на русском языке. Вони повинні мати це право. На кримсько-татарському, на якому угодно. Давайте доєднаємо і будемо тоді... Да, ви закінчіть, будь ласка. Можете... Ну, я майже закінчив. Я просто проти того. Я з вами не просто погоджуюсь, а я разом з вами стану і підніму руку і скажу, ніякого мовного питання в Україні нема. Нема мовного питання. Політики втягнули його в ту сферу, в якій воно виникає. Так чи інакше. Але не можна жодним чином порушувати права людей. І тут права людей є пріоритетними над правами держави. Так. Ми зараз будемо мати можливість поспілкуватися з Максимом Кобілєвим. Він співавтор закону про державну мову. Якщо у вас будуть запитання, з його дозволу ми зможемо йому їх озвучити, але давайте доєднаємо його до нашої розмови. Пане Максиме, добрий вечір вам, чи добре зі зв'язком? Пане Максиме, чи чуєте ви нас? Друзі, давайте спробуємо передзвонити пану Максиму, бо, на жаль, немає зв'язку. Пане Максиме, чи чуєте нас? Друзі, немає зв'язку. Колеги, попробуйте, будь ласка, ще раз зв'язатися з співавтором цього законопроекту, бо цікава його думка. Пане Максиме, будь ласка, вам. Ну, по-перше, хотів також зробити коментар стосовно того, що ви сказали. Ми ж повинні чітко зараз, щоб всі глядачі розуміли про те, що жодним чином в країні не забороняється розмовляти, користуватися будь-якою мовою, якою вони хочуть, в тому числі російською. Мова йде зараз про державну мову і про мову, яку... Наприклад, зобов'язаний знати депутат, людина, яка хоче приймати участь у владі, так? Яка хоче впливати на законотворчу діяльність, впливати на конституцію. Апріорі, по умовчанню, безумовно. Безумовно. Тому взагалі це питання тут не може навіть підійматися. І це жодним чином не заважає, не забороняє українцям спілкуватися всіми іншими мовами. А що стосується освіти, то в мене є така пропозиція. От, наприклад, якщо в Російській Федерації на всіх територіях, де проживають українці, у школах почнуть викладати українською мовою, ось після цього давайте тоді розглядати питання російської мови в українських школах. Ну, це буде, мені здається, правильно. Не можна ставити долю своєї країни в залежність від іншої країни. Навіть якщо вона сьогодні є там агресором чи якось іншим. Да? Не можна. Ми в своїй країні повинні розібратися зі своєю конституцією. Ми в своїй країні розбираємось, але чомусь ми користуємося ось цими тезами з сусідньої країни. Вона ж не тільки Україну так кусає. Тези має бути одні. Дивіться, інші країни. Я громадянин цієї країни, не сусідньої країни. Можна я вам скажу просто як філолог. Родним для ребенка являється тот язик, на котором з ним начинают говорить родители. И никакого другого определения родного языка нет в мировой филологической науке. Ребенок начинает мыслить от своих родителей, и это те навыки, так сказать, которые являются определением родного языка. И если огромное число людей в этой стране говорит на русском языке, говорят на русском языке депутаты, которые, еще раз говорю, в курилке, говорят на русском языке члены правительства, которые делят там денежки, сидят, да, и так далее, и так далее. А потом...
потім пан Сурков скаже, що України немає як такої, розумієте? Борщ є, а України немає. Та ні, ну зачем же? Я же очень конкретно говорю о проблемі обучения дітей. Це питання самоідентифікації нас як нації, можливо. А то, що немає такого предмета. Якщо ви свою дитину російській, фінській мові, іспанській, будь-якій, то вони відправляють її навчати російську, іспанську, фінську, яку вони захочуть. Але освіта в Україні українською мовою. Якщо ви хочете, як батько, щоб ваша дитина знала ще якусь мову, то ви відправляєте її. Вона вивчає цю мову, ще де раз хоче. Спробуємо. Від вас, в навчальному закладі, де викладаються ці мови. Ще раз давайте спробуємо доєднати до нашої розмови пана Максима. Пане Максиме, ми хочемо почути вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, нарешті вас чути. О, добрий вечір, пане Максиме. Ми говоримо про ініціативу одного з двох народних депутатів від опозиційної платформи «За життя» і від «Слуги народу», власне, про те, щоб дозволити розмовляти російською і іншими мовами нацменшин у Верховній Раді. Як ви до того ставитесь? Чи вважаєте ви то маніпуляцією чи дотриманням конституційних прав? І як це взагалі корелюється з законом про функціонування нашої держави? Ну, ви знаєте, Верховна Рада – це ж не збіговисько якесь, там, приватне коло спілкування чи щось подібне. Це єдиний в Україні законодавчий орган. Відповідно, логічним є те, що депутати під час своєї роботи, власне, як депутати, мають спілкуватися державною мовою. Ви знаєте, в жодній цивілізованій країні неможливо, в принципі, неможливо стати депутатом парламенту без володіння державною мовою. Якщо пан Бужанський чи його колега досі за всі роки проживання в Україні не вивчили державної мови, ну це свідчить про цих депутатів, а не про якогось міфологічні утки російськомовного населення. Не йдеться ж про дискримінацію, про те, що, знаєте, там людям, для яких російська мова є рідною, що для них заборонено взагалі виступати в парламенті. Ні. Я, скажімо, от тут я чув, один із ваших гостей казав, що у нас там багато людей мають російську мову за рідну, чи там спілкуються російською мовою. Ну, знаєте, я спілкуюся по роботі англійською мовою, іспанською я можу спілкуватись. Ну, так що, мені тепер кричати, що Кріс, давайте захищайте іспаномовне населення. Ну, у нас є країна, у нас є своя державна мова, є своя ідентичність. Будь ласка, в приватному житті, в інших якихось сферах спілкуватись мовами, які ви вважаєте за потрібне. Але є певні і етичні вимоги, і законодавчі вимоги стосовно того, що якщо вже ви потрапили до парламенту, то будьте ласкаві спілкуватися державною мовою. Бо знаєте, ми як активісти, коли спілкуємося із бізнесом, там із обслуговуючим персоналом, із кельнерами, із касирами, скажімо, вони нам кажуть, ну, коли ми їх просимо, щоб нас обслуговували українською мовою, як україномовних громадян, нам кажуть, а що ви до нас причепились? Он, подивіться на парламент, там депутати навіть не можуть два слова українською мовою зв'язати. Так от, закон про державну мову, зокрема, і покликаний встановити спільні правила, спільне розуміння того, що таке державна мова, в яких сферах вона є обов'язковою для вживання, а в яких сферах допускається вживання будь-яких інших мов, або замість української, або на додачу до української і так далі. От і все. Пане Максиме, дозвольте ще одне запитання. Ну, просто час від часу ми чуємо ті заяви, що представники сьогодні монофракції у парламенті, ми від них і справді не вперше чуємо заяву про те, про і взагалі розмови щодо закону про функціонування мови. І ось Олександр Ткаченко, який головує в комітеті Верховної Ради профільному, да, є така інформація в інтернеті, принаймні в одній статті, про те, що нардепи на базі парламентського цього комітету почали підготовку до національного круглого столу з мовного питання, бо цей народний депутат казав про те, що прийняття його створило багато ризиків для суспільства в цілому і для нових депутатів також. Які ваші прогнози? Що буде з цим законом? Чи залишиться він діяти на території України? Ну, на мою думку, поговорити це, в принципі, завжди корисно, і в цьому немає проблеми, навіть якщо це на рівні комітету іде якесь обговорення. Це не обговорення законодавчих пропозицій чи внесення змін до закону. Поговорити добре, але якщо
там, чи монобільшість, чи інші політичні сили раптом надумають вносити дійсно зміни в закон про державну мову. Ну, бо знаєте, зареєструвати законопроєкт, як це зробили Бужанський і Волошин, ну, це одна справа, це кожен депутат має таке право. А інша справа, коли це, скажімо, комітет профільний підтримує, це вже зовсім інше питання. Ну, я гарантую, що це, м'яко кажучи, здійме велетенську хвилю обурення в суспільстві, бо є в Україні чимало людей, які будуть готові, ну, я думаю, на достатньо радикальні способи свого права, на, в тому числі на отримання інформації українською мовою. Дякую вам, пане Максиме, що ви до нас доєдналися. Дякую. Поговорити добре, а далі. Почули. Дякую. Максим Кобілєв, співавтор закону про державну мову, доєднувся до нас скайп-зв'язком. Та, пане Олександре, прошу тягнути руку. Ну, я абсолютно переконаний, що цей парламент навіть в такому жахливому вигляді, який є сьогодні, не проголосує за цю постанову. Ну, причина дуже проста, тому що цей закон не тільки шкідливий для України, він ще й безглуздий. І я абсолютно переконаний, що цього не буде. Чому він виник? Ось в чому питання. Повертаюсь до того, що я починав. Восени будуть вибори. І ті політичні сили, які віддали частину своїх голосів Зеленському з проросійського табору, вони хочуть показати своїм виборцям, що Зеленський і його політична сила не підтримують їхні бажання по захисту російської мови. Таким чином, ці депутати, про яких ми говоримо, вони сьогодні намагаються перетягнути частину виборців «Слуги» до... А Бужанський – це ж слуга. Да, ну він слуга, ну він з тих слуг, які думає вже про те, як, де він працевлаштується після того, як його на нових виборах в число слуг не візьмуть. Що стосується самої проблеми, ну так вже сталося, що з 14 по 16 рік я прийшов, провів на Донбасі, я говорив виключно українською мовою. У мене за ці 2,5 роки не було жодного конфлікту, жодної ну, людиною. Ми, пан Максим, про те ж саме кажемо. Абсолютно точно. Ну, просто двоє людей, які були, мабуть, не завжди поруч. Та, але Андрій. Факт в тому, що такого не було, ну, такого проблеми не існувало. Прошу, будь ласка. Ну, дивіться. Це дійсно дратливе, чутливе питання. Але разом з тим, от я давно цікавлюсь соціологією, вже пам'ятаю, за останні, мабуть, 15-20 років соцопитування завжди ставлять питання, яка проблема вас найбільше турбує? І люди пишуть, як правило, за високі тарифи, за малі зарплати, пенсії і так далі, пішло-поїхало, низька якість ЖКХ, корупція, і пішло вниз. Того, і десь на 15-20 місці, позиції, на пункті, да, стоїть питання мови. Але дійсно, коли наближаються якісь політичні події, чи треба політичне загострення, от тоді недобросовісні політики витягують це на перше місце, щоб на розколі, на конфлікті завжди можна мобілізувати своїх прихильників і здобути більше голосів. Я думаю, це штучне питання. Взагалі в Україні воно, я вам скажу більше але того. Але ж працює, бачите, політтехнологія. Я от 20 років викладав в Київському політехнічному інституті, були діти, студенти з усіх регіонів. І, як правило, молодь зараз, всі білінгви, вони всіх прекрасно розуміють, спілкуються і на російській, і на українській мові. І нічого страшного в тому взагалі нема. Це не питання, це штучне питання. В Україні його нема, мовного питання. Я взагалі вважаю, що взагалі треба підвести, на мою, була б моя воля, я вів би кримінальну відповідальність для тих, хто от такі дратливі питання навмисно вкидує штучно, щоб розколоти Україну. Доєдную глядача і прошу. Добрий вечір, ми чуємо вас. Звідки ви і ваше запитання? Прошу, лаконічно, коротко. Добрий вечір, Луганщина. Ви знаєте, ну, я не чула все, але я впевнена, що були приклади Швейцарії, Канади, Бельгії, многоязычия, але нет швейцарського язика, але нет канадського язика, їм же не на чому говорити, розумієте? Даже таких національностей нет, як канадець, австралієць, швейцарець, розумієте? Ну, я к тому, що діти мають право вчитися в русскоязычной школі, ну, потім, соответственно, возникнет необходимость учиться в русскоязычном университете, институте, потом русскоязычная работа. Я сама с Луганщины, вот у нас русскоязычные тут все.
Безграмотность поголовная, когда читаешь ценники в магазине на русском языке, я в одном слове две ошибки нашла. И этим людям, если дать диктант за седьмой класс, я даже не говорю там про грамматика, там пунктуация, это ужас. Это уже касается и депутатов. Но мой вопрос, знаете, в чем мой вопрос? Зачем вообще дискутировать? Все настолько... Украина, украинский язык, навіщо ці дискусії? Оціми дискусіями ви розпалюєте нездоровий інтерес. Ці дискусії не потрібні. Дякую. Це, на жаль, не ми, бачите, народні депутати такі ініціативи, а ми для того, аби інформувати. Да, во-первых, существует правило для страны, которая называет себя демократической, для страны, которая называет себя европейской. Оно звучит следующим образом. Моя свобода как гражданина заканчивается там, где начинается свобода другого человека. Это такая неприкосновенная истина, аксиома, которая существует для демократии. И определять, я, пан Александр, вибачаюсь, ну что такое громадяни из пророссийского табора? Объясните мне, пожалуйста, у них что, меньше конституционных прав, чем у остальных граждан? Или как это? Как это громадяни України, з якими ви там мали справу на Луганщині, чи з проросійського табору? А ці з проросійського табору, а ці не... Это називається сегрегація граждан. Так нельзя називати людей. Ви мене извините, я тут з вами не согласен. Я просто уточняю, я не вступаю в дискусію. Тепер по поводу вашого предложення о кримінальній ответственности за то, щоб люди ставили ці вопроси. А чому люди не можуть в законний образ ставити ці вопроси? Что значит этот активист Максим, активист, который себя называет, то есть человек без профессии, я так понимаю, да, соучастник этого закона, он говорит, если вдруг народные депутаты примут такой закон, то мы оставляем за собой право на радикальные действия. Как это так? То есть вы будете противозаконно действовать или как? Объясните мне, пожалуйста, дорогие мои, так Конституцию мы вот здесь мы выполняем, а здесь мы не будем выполнять. Мы будем на радикальные. Что это за радикальные действия у вас такие? Объясните мне, пожалуйста. Я еще раз повторяю, я наголошую на цьому питанні. Мають право люди мати такі ж конституційні права, а значить, за законами України, я вам процитував дві статті Конституції, не можна звужувати їх право навчати дітей тією мовою, якою вони вважають. Знаєте, що таке государство? Це організація, яка, по ідеї, повинна розмовляти з чоловіком на тому язикі. Знаєте, як, чому от немає національності, говорила Швейцарії, чому немає національності? Канада, да и американец, это же в принципе, ну в общем-то разные происхождения, да? Да потому что там их не считают по национальному признаку, а их считают как налогоплательщиков. И налогоплательщик, который платит налоги этому государству, ему все равно, с пророссийского он табора или не с пророссийского? Подивіться, как Франция защищает французскую мову. Попробуйте во Франции получить освіту там, на російській мові, чи, там, чи навіть на англійській, це неможливо. Вони дуже прискіпливо. 11 миллионов русскоговорящих? Причем здесь русский язык во Франции? Мы же говорим о стране, где живет 11 миллионов. На арабской мове спробуйте у Франции отримати освіту. Там багато арабів. Это некорректное сравнение. Я это некорректное. Що дуже показово, що люди з Донецької та Луганської області кажуть про те, що проблеми немає, і говорити тут немає про що. Але представники політичної сили «За життя» все ж таки вважають, що є. Я не представник політичної сили, я журналіст. І переконують українців, які живуть на Сході, в тому, що в них є проблема з мовою, що їх знову ж таки обмежують, що в них є проблеми, що їм щось не дозволяють, але цього немає. Ну, немає. Я слово Донець навіть не говорив, яку ви використовуєте останнім часом, ну, вона призвела до величезних проблем в нашій країні. Вона призвела до війни, вона призвела до тисяч загиблих на Сході. Саме ця риторика з захисту російськоговорящих жителів Донбаса. Немає їх. Луганська область. Ви село, від мене все, чули сьогодні таке словосполучення? Все село на Луганській області говорить українською мовою. В містах так, багато хто розмовляє російською, але селища всі говорять українською мовою. Немає цього питання. Більше того, дійсно, що коли ми
ведемося на ці всі розмови і починаємо такі палкі суперечки, ми тільки підігруємо насправді цьому питанню. Але я повністю згоден з тим, що ось за всі ці речі, принаймні сьогодні, коли в нас в країні війна і коли ми вже опеклись на цій історії, за підняття цього питання ці люди мають одразу вже опинитися в СБУ на допиті. Чому? Хто за ними стоїть? Чому вони підіймають ці питання? Тому що ще раз, 14-й рік, країна наша не має пережити. Глядач на зв'язку. Вечір добрий вам. Звідки ви? Яке ваше запитання з цієї теми, яку ми обговорюємо? Доброго дня. Вас турбує вечір. Чернігівщина. Звати мене Галина. У мене таке питання. На Верховній Раді депутати повинні говорити лише українською мовою. І ще, скажіть, будь ласка, у Росії хоч одна є українська школа? Дякую вам, почули. Пане Олександре, прошу. Безумовно, що в Росії немає українських шкіл, жодної, на жаль, чи на щастя для росіян, тому що якби там були українські школи, може для них би це все було значно гірше. Але питання в іншому. Питання в тому, що справді депутати повинні говорити державною мовою. І те, що сьогодні вкидається це питання, це говорить про те, що певна політична сила чи група людей хоче на цьому хайпі збільшити, чи, я би сказав так, розділити електорат. Я вже говорив про те, що оскільки «Слуга народу» прийшла до влади з дуже розмитими принципами, вони трошки за те, трошки за це, трошки так, трошки інакше, то на сьогоднішній день і в самій політичній силі, і їхні там конкуренти-союзники збоку, вони намагаються відірвати частину електората від цієї правлячої політичної сили. Я абсолютно розумію, що те, що сьогодні в певних регіонах слуги набрали занадто багато голосів, це може дратувати ті політичні сили, які орієнтовані на Росію, на російську мову і так далі, і так далі. І тому вони починають цю гру. І ця гра, як правило, завжди в історії України відбувалась перед виборами, коли певні політики чи певні групи намагалися збільшити свій електорат. Я абсолютно переконаний, що це ще один доказ того, що Верховна Рада відчуває близькі перевибори. Я думаю, що це саме та тема, де ми маємо слухати людей, тому давайте будемо слухати наших глядачів, бо їх дуже багато, кажуть редактори, що всі лінії просто червоні. Вечір добрий вам, звідки ви і запитання ваше, прошу. Добрий вечір, Ігор Степанович, Київ. Спочатку репліка. Ви знаєте, я погоджуюсь з шановним гостем студії, що на Луганщині, особливо в селах, розмовляють тільки і дуже гарно на українській мові. І та жіночка не права, яка сказала, ми тут всі по-русски розговорюємо, це раз. Друге, я хотів би спитати вас так. Виходить, що ті люди, які до Європи стремляться, політикум, народ, то вони в основному розмовляють на російській, на українській мові. А от ті, що до Москви хочуть нас, так сказати, ближче підтягнути, ті на російській, то ви мені поясніть, будь ласка, чому такий розділ? І останнє. Ви знаєте, оцей уже давно встановлено, що українською мовою треба розмовляти в Верховній Раді і в других державних установах. То виникає питання, до чого сьогодні оцей проєкт закону, оцей шум? Чи це не очередна якась пакость ФСБ? Почули, почули. Дякую. Прошу, пане Володимире. По-перше, якщо б ви правильно казали українською мовою, то ви б сказали не на українській мові, а українською мовою. Це раз. По-друге, не стремляться, а прагнуть. Да? Якщо ви так вже за чистоту української мови. Вибачте, що я вас поправляю. Це перше. По-друге, ви знаєте, як вам просто сказати про... Якщо ми хочемо, а я, наприклад, хочу побудувати Європу в Україні, а не просто прагнути до Європи, до якоїсь, як мрії, як нам сказали, що до Польщі треба ще 20 років нам економічно доганяти, да? То нам треба повернути до себе Донбас, Луганськ і Донецьк.
бо це Україна, бо це Україна. І нам треба повернути Україну в Луганськ і Донецьк, бо це Україна. Нам треба повернути Крим. Я скажу, не перебивайте, будь ласка. Нам треба повернути Крим, бо це Крим, це Україна. І нам треба повернути Україну в Крим. Але якщо це робити, це треба робити вкрай обережно. Це треба робити з урахуванням думки тих, кого не називати, як там, я зараз скажу точно формулювання, як там, проросійським там, електоратом або ще ким-то. Треба з повагою ставитися до кожного громадянина України і виконувати Конституцію. От що я вам скажу. Давайте ще одного глядача доєднаємо. Пану Андрію віддам слово. Добрий вечір. Ми вас чуємо. Ваше запитання, говоріть, будь ласка. Там я? Так, будь ласка, говоріть, тільки відійдіть від телевізора, бо ми чуємо вас телевізор. Алло, здравствуйте. Добрий вечір, говоріть. Я вас беспокою з города Києва. О. Ваше запитання, будь ласка, говоріть. Да, сейчас, секундочку. У меня вопрос к журналисту Владимир, по-моему, который в очках. Да, будь ласка. Да. Вот там у него реплика была, что если вы государство, то вы как бы должны разговаривать с человеком, который к нему обратился, на том языке, на котором он обратился. Угу. И вот у меня вопрос. Если бы, ну, у нас Украина многонациональная страна, и если бы обратилась на татарском языке или на венгерском языке, он бы ответил? Дякую, это вопрос по поводу русского. Да, дякую, почули вас. Коротка репліка. Пане Володимире, давайте коротко. Я не представник держави, це раз. Да? По-друге, я не знаю ні угорської мови, на жаль, ну так от склалося, да? Ні татарської мови. Хоча з повагою ставлюся до того, щоб угорці у себе в регіоні могли вчити дітей угорської мови. І це також стосується угорців, це стосується румунів, це стосується поляків, і які компактно проживають в деяких наших західних регіонах, є також певні претензії до того закону про мову. Мало часу. Останній дзвінок. Добрий вечір. Ми слухаємо вас. Да, і вам. Я ж обіцяла вам дзвінок з запитанням, то давайте його почуємо. Алло, вечір добрий. Говоріть, прошу, коротко. Алло, здравствуйте. Мене зовут Наталка, чисто українське ім'я. Я не хочу в Росію. Я українка. Я родилась в Закарпатській області. Я істинна українка. Ну, скажіть, будь ласка, ми, ті люди, які в СССР учились, была русинизация на русском языке. Как нам быть? Нам что, сдохнуть, но выучить украинский язык? Объясните, пожалуйста. Дякую, почули вас. Почули вас, пане Андрію, прошу. І загалом про перспективи мовного закону. Чи будуть намагатися вносити в нього зміни? Ну, взагалі, дивне питання від цієї жінки. Я думаю, що там, де вона живе, особливо на Закарпатті, ніхто її не примушує десь там в побуті чи в повсякденному житті розмовляти на українській мові, чи в родині там за неї хтось слідкує. Цього ж нема ні тиску, нема диктату. Питання стосується дійсно тільки державних чиновників, які офіційні функції держави виконують. Вони повинні, раз вони в державі Україна працюють, займають високі посади, отримують від держави Україна зарплату, ну хоча б знати державну мову хоч трошки. Я думаю, що це більше турбує чиновників, які не здатні вивчити українську мову, яка дуже близька, до речі, да? До російської. Це ж не арабську чи не китайську мову це вивчити. Будуть намагатися я не розумію. Зміни. Це просто їм просто вони двоєшники в школі були, їм важко навчатись. Чи що? В чому проблема? От навіть Янукович вивчив український язик, ізвініть мене. От питання, правда, до пана Авакова, який 5 років займає должності міністра, да, і пане, ми тримаємо точно руку на пульсі. Четвертий гет чисто український точно не пропустить повз це питання. Ми будемо аналізувати і спостерігати за тим, як будуть відбуватися, які будуть відбуватися взагалі історії навколо цього питання. Я вам дякую всім, панове, за розмову. Дякую, що ви були сьогодні нашими гостями. Я хочу нагадати глядачам, що сьогодні у нашій студії були Володимир Кацман, заслужений журналіст України, Олександр Бригінець, народний депутат 7-го, 8-го скликання, Андрій Павловський, народний депутат 6-го, 7-го
скликання. І Максим Жорін, екс-командир полку Азов, від партії представляє партію «Національний корпус». Вже за кілька хвилин огляд іноземних видань, а потім підсумкові новини. Залишайтеся з четвертим. Дякую. Дякую ще раз.